Жодних автівок і тепер уже велосипедів. Багатостраждальний Новий міст у Дніпрі закрили майже для всіх. Відтепер дніпряни діставатимуться іншого берега річки лише пішки. Утім, у міськраді запропонували рішення. З 25 липня у місті запрацювало річкове таксі, до того ж безкоштовне. Ми вирішили протестувати, наскільки це зручно. На годиннику близько 7 ранку черга охочих першими прокотитися на катері зростає щохвилини. Серед очікуючих і Михайло, який навмисно прокинувся раніше, аби сісти на перший рейс. Чесно кажучи, я дуже здивований ініціативою нашого мера Бориса Філатова щодо такого річкового трамвайчику. Це дуже гарно і це якось покращить логістичну ситуацію щодо перевезення людей з одного берега нашого міста на інший. Сонце, легкий вітерець і усміхнені обличчя поруч. Здається, ранок таки може бути приємним. Особливо, якщо його розпочинати не з задушливої маршрутки, а ось такої приємної прогулянки. На верхній палубі з улюбленими піснями у наушниках їде на правий берег Ксенія. Дівчина зізнається, такого гарного настрою зранку давно не мала. Зранку така прогулка не пішком, а на такому кораблі дуже зручно для міста. Мені подобається. 5 днів на тиждень планує користуватися річковим таксі мешканка лівого берега Анна. За її словами, кращої альтернативи на час перекриття мосту не знайти. Ну, по мосту ходити пішком, звісно, весело, але плити, ще й сидя, утром на роботу приємно. Загалом на дорогу ми витратили трохи менше 10 хвилин. Проте приємних емоцій від подорожі вистачить точно на весь день. Нагадаємо, курсуватиме річкове таксі з понеділка по суботу з 7 години ранку і аж до 8 вечора. У години пік, а саме з 7 до 10 та з 17 до 20 інтервал руху складатиме 15 хвилин, в інший же час – 30 хвилин.